Культура поведінки із відходами у львівського бізнесу на рівні 90%. Саме така частка підприємців уклали угоди і платять за вивезені сміття. Решта, 10%, позбувається своїх відходів підпільно. І за них платять львів'яни. Керівник магазину пан Володимир – один із тих підприємців, що платить за вивезення сміття. На місяць виходить до 70 гривень. Згідно поданих документів, а саме торгової площі, вони виставляють рахуночок, і кожен місяць я загальний контейнер виношу побутове сміття. Працівниками це виноситься, і оскільки немає місця і немає можливості поставити це окремо і за ним слідкувати. Значно більше побутових відходів вивозять із цього готелю. На місяць доводиться витрачати близько 1000 гривень. Платити ці гроші чи ні, тут навіть не думають. Враховуючи, що ми є доволі великий готель на 51 номер із рестораном, ми навіть не розглядаємо питання, чи варто оплачувати вивіз сміття, чи не варто оплачувати вивіз сміття. Мені здається, що за європейськими стандартами це само собою зрозуміло. Угоди із перевізниками побутових відходів уклали майже 90% підприємців. Решта зволікає. За словами перевізників, законодавство дозволяє з ними судитись, але наразі таких випадків у Львові не було. Ще на сьогоднішній день не є справи в судах, ми маємо тільки таку затяжну дискусію, бо одні категорично відмовляються, що в нас сміття немає, ми його спалюємо або десь там ховаємо, ну це таки ми розуміємо, що це є просто відмовки. Інші затягують час. Добре, ми розглянемо, керівника нема, підходьте пізніше, ну зрозуміло, що це просто йде така гра. З початку минулого року у Львові діє нова система оплати, залежно від ваги вивезених на сміттєзвалище відходів. Тож за сміття, що підприємці неофіційно викидають у контейнери, платять люди, що живуть на території цього ЖЕКу. Чим буде більше підприємців заключати угоду, тим буде краще для мешканців нашого району. І не тільки району, але й міста Львова. Не буде менше платити? Звичайно. Тариф для населення у Львові залежить від підприємства, що вивозить сміття. У середньому позбутися тонни твердих побутових відходів коштує до 300 гривень. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський, головні новини Львова.